Ось ці орхи підсохли і вже в розчині фундазолу стоять. Зараз спробую показати. Майже по саму точку росту. Тобто дуже високо я налила. Але ж це фундазол. Це ліки. І ось що я бачу. Значить, у цієї точка росту суха. Ближче спробую показати. Моя камера погано фокусується. А у цієї волога піднімається знизу. Що це означає? Можливо, там є дірочка. Інакше як вона може підійматися знизу? Вон, бачите, блищить. Може, отак буде краще видно. І стоїть там вода. Але це не просто вода. Це розчин фундазолу. Так, опять не фокусується. Ну що ж зробиш? Така камера в мене. В телефоні. Який з них надломлений листочок, я вже й забула. У тій, у якій багато на листочках заломів. Мабуть, у цієї, бо вона вся поломана. Чи може ця? Чесно кажучи, я вже й забула, яка з них з надломленим листиком. З надломленим листочком. Не хоче фокусуватися. А мені здається, що оця. Але в неї... Чи ні, чи не ця. Ладно, не буду я витрачати час. Коли дістану, то побачимо. Це перша та, що без коріння. Але вона в дещо кращому стані. А це друга та, що з надломленим листочком. І трошки корінців в неї було. Але що далі буде з нею? На жаль, не могла все це докладно знімати у ці дні, бо дуже було багато всіляких перепон. Зробила ж також дірочки для горщиків, як я завжди роблю. Тут картина доволі таки сумна. Але ж ми боремося до останнього. Через постійне недоїдання, нелюдські навантаження і переохолодження Григорій Кузьменко повернувся додому. І знову закріпила той листочок лейкопластирем. Це селище Лушневець Тернопільської області. Хвилин за київським часом. Увага, повітряна тривога зараз у Чернівецькій, Харківській, Дніпропетровській, Закарпатській, Івано-Франківській, Вінницькій, Донецькій, Кіровоградській, Житомирській, Волинській, Черкаській, Хмельницькій областях та у столиці України, Києві. Також повітряна тривога. Це вже, мабуть, після обробки фундазолом, як фарбою, з допомогою пензлика.
Два рази я їх поливала. Один раз стимулятором антистресом, інший раз янтарною кислотою.